На Росії в ще одній багатоповерхівці стався вибух газового балону. Загинуло щонайменше шестеро людей. Як повідомляють про кремлівські пабліки, потужний вибух пролунав ввечері 4 грудня в Нижньовартовську. В результаті сталася пожежа, в якій загинули шестеро людей, ще 10 постраждали. Троє з них перебувають у лікарні у дуже тяжкому стані. Відомо, що у будинку завалилися перекриття кількох поверхів на одному із під'їздів. Цікаво, що хоч екстрені служби повідомили, що причиною вибуху був витік газу, мер міста Дмитро Кощенко заявив, що будинок не було газифіковано. Згодом з'ясувалося, що йдеться про вибух газового балону. Відтак, дані щодо жертв обвалення будинку ще не остаточні. Співробітники рятувальних служб продовжують розбирати завали та шукати людей.